Дякую, що до нас доєдналися. І зразу, ну, ваш напрямок зараз є одним з таких найбільш активних. І більш того, відмічають просування росіян в районі Часового Яру, зокрема, в районі каналу. От, чи можете ви нам пояснити, ну, власне, наскільки це небезпечно, це просування, і що там реально відбувається? Ну, власне, наша бригада і мої побратими, які зараз ці дні, в ці години, в ці тижні виконують задачі, все ж таки ділянка нашої бригади знаходиться дещо північніше цієї Часового Яру. Теж є одна з неспокійних ділянок, але те, що мені відомо від моїх побратимів, які виконують задачі на біля Часового Яру, дійсно ворог пробує просуватися, активізовує і несе величезні втрати в тих спробах штурму. Ми розуміємо, що ворог використовує безліч вогневих засобів, безліч арсеналу, різну тактику спроб штурмів, і небезпека є в тому, що ворог так чи інакше пробує просуватися далі вглиб Донецької області, позиції сил оборони. Але я вірю в зусилля наших побратимів, в тій динамічній обороні, в якій, яку ведуть сили оборони, про те, що нанести максимальні втрати ворогу. Ну, а от ваш більш північніший такий напрямок, що у вас, чи вдається вам стримати там просування росіян, ну, наскільки вони зараз намагаються от ці свої обхідні маневри робити, як ви їх цінуєте? Ну, моїм побратимам з 4-ї бригади Національної гвардії доводиться стримувати дуже великий натиск ворога, насправді, так чи інакше ворог здійснює спроби просування, але для ворога ці спроби не вдалі, ворог несе втрати з героїчним зусиллям, повторююсь, справжніх героїв з нашої бригади і інших підрозділів загалом сил оборони. Повторююсь, ворогу не вдається просуватися і дають гарну відсіч на ті спроби ворога, які він намагається робити. Пане Володимире, чи значить оце просування в районі каналу, ну, цього мікрорайону канали, те, що ну, практично зруйнувавши цей район, росіяни, ну, можна сказати, вже його контролюють, чи значить, що наша оборона зараз буде вибудовуватися по ну, правому березі оцього каналу? Чи є це, ну, можливим, скажімо так, вибудувати там цю оборону? Відверто мені складно казати, це все ж таки більш тактична інформація від тих бригад, які виконують там задачі. І знову ж таки, головна задача сил оборони – це динамічна оборона, по тому, щоб максимально розширяти сіру зону. Зараз гарна видимість, гарна погода, довга тривалість світлового дня, відповідно, і FPV-дрони, і ударні дрони, дрони зі скидами, і робота артилерії має можливість ефективно показувати на повну себе, відповідно вичищати окупантів з зони досягнення тих інших вогневих засобів і змушувати ворога нести втрати, особливо в тих спробах просуватися, які вони так чи інакше ведуть, так чи інакше пробують. Задача переломити, зламати той потенціал окупантів, який вони так чи інакше накопичили. Ми бачимо інформацію з зведень Генерального штабу, коли ворог несе рекордні втрати, як щодня, так і загалом протягом останнього часу. Це означає те, що ворог кинув основні зусилля, не жалкує ресурсів, не жалкує резервів і поповнення, які вони поставляють. Розуміючи на те, що вони йдуть, ворог поставив собі за мету повністю захопити Луганську і Донецьку області. Але це просто хибні марення окупанта. Я сподіваюся, що сили оборони роблять все можливе для того, щоб ворог закінчився швидше, ніж їм вдасться реалізувати ті ж інші їхні хворі амбіції. Ну от зараз дуже помітно, що велика частина бойових дій, власне, зосередилася на таких, знаєте, ударах вглиб бойових порядків, туди заборів бойовими навіть порядками, трошки далі, там, де ну, намагаються
оперувати, власне, зосереджувати сили, їх передислоковувати. І ми бачимо, що росіяни досить активно використовують свої там безпілотники так далекої дії. Наскільки вдається нашим силам оборони бачити пересування росіян, ну, в їх тилах? От як ви взагалі от оцінюєте можливості наші працювати в тилу, в тилах ворога? Безумовно, БПЛА, загалом крила, коптери – це є наші очі. Ми маємо чітко виявляти окупантів, виявляти їхні наміри на копичення, скупчення, пересування, логістику, там, де вони розташовують свої вогневі засоби, там, де вони розташовують свої позиції. Це діється доволі активно, це є боротьба технологій, боротьба систем БПЛА з системами радіоелектронної боротьби, радіоелектронної перешкоди, що з нашої сторони, що зі сторони ворога, це технологічні сфери, але так чи інакше важливо, щоб сили оборони мали лідерство в технологіях. Ми чітко розуміємо спочатку повномасштабного вторгнення, новітні технології, новітня зброя, новітня тактика, вона завжди має, береже життя героїв, і технології так чи інакше, це одна з ключових лідерство в технологіях, це один з ключових факторів лідерства на полі бою. Тому дійсно я погоджуюсь з вами, важливо моніторити ворога якомога далі і відповідно завдавати удари. Більше того, повторюю, з настанням гарної погоди, гарної видимості, довгої тривалості світлового дня силам оборони певним чином вдається змусити ворога відсувати свої порядки, тобто розширяти так чи інакше в той чи інший спосіб сіру зону, відсувати свої гармати ворогу доводиться трошечки на кілька кілометрів вглиб. Відповідно, ворог вже не може собі дозволити настільки глибоко в тили, в дальні тили і ближні тили сил оборони застосовувати артилерію. Дійсно, ворог її застосовує ближче по нульовим лініям, позиціям сил оборони. Натомість, знову ж таки, ворог хоче це компенсувати і певним чином намагається компенсовувати ударами керованих, некерованих авіабомб, застосуванням авіації, застосуванням ракетних систем залпового вогню. Тому тут, знову ж таки, важливо технологічно протидіяти ворожій розвідці. Ну, от останні всі повідомлення, які були, і ну там навіть такі графіки є, де малюють знищення там бронетехніки, порівняння знищення бронетехніки. Видно, що співвідношення знищеної бронетехніки з нашого російського боку, ну, явно на нашу користь, тому що ми збільшуємо та ну знищуємо російської бронетехніки там в 6-5 разів більше. Чи бачите ви, щоб це вплинуло на кількість тої бронетехніки, які росіяни застосовують зараз? Окупанти застосовують доволі різну тактику. Ми бачили доволі новітню тактику, коли вони намагаються на багі, на мотоциклах, на скутерах якихось атакувати. Тактика дуже проста. Одноразових цих солдатів, штурмовиків, чи то найманців, чи то підготовлених, чи то швидко мобілізованих, швидко найманих контрактників, закинути в нульові позиції сил оборони для того, щоб не зав'язати бій в передніх окопах, я ж повторююсь. Але тут, знову ж таки, в більшості випадків ворога ці наміри зриваються ще на етапах, коли вони накопичуються, десь збираються, десь починають стартувати. Вже по ворогу працює артилерія, і міномети, і FPV-дрони, і інші вогневі системи, і танки тощо, і тощо. Тому, відповідаючи на ваше запитання, техніка окупантів рано чи пізно має закінчитися, вони дійсно несуть величезні втрати в тих спробах штурму, чи то групами, малими групами, чи то піхотні штурми, чи то на багі, квадроциклах, мотоциклах, чи то на легкій бронетехніці, або навіть на бронетехніці типу там такі, як танки Черепахи, чи просто на танках, коли вони пробують штурмувати. В більшості випадків сили оборони відбивають ці штурми і наносять доволі великі втрати ворогу. Тому ворог, повторюсь, скинув надзвичайно велику кількість сил, ресурсів, засобів. І я впевнений, що рано чи пізно ця техніка, цей металобрухт, який накопичила імперія, рано чи пізно закінчиться. І головне максимально виконувати ті задачі, тримати лінію оборони, в динамічній обороні знищувати ворога для того, щоб зломити його потенціал.
Ну, багато, ну, ми чуємо про те, що застосовують зараз вони мотоцикли, багі для того, щоб намагатися штурмувати. А от такі речі, там, як танки, як бронетранспортери, чи от, ну, наскільки часто ви їх зараз бачите на лінії фронту з боку ворога? Ворог їх використовує, це як і гармати, які в закритих, полузакритих вогневих позиціях. Тобто, на жаль, у них є перевага в боєприпасах, якими вони можуть дозволяти собі фактично бомбардувати, тобто вести турбуючий прицільний, неприцільний вогонь, так і танки застосовувати в штурмах. Знову ж таки, танки-черепахи, які обшивають сітками, металевими пластинами. Це ворог комбінує, і ворог тисне по всій лінії сходу і, використовуючи, повторюсь, різну тактику, комбінує, чи то на бронетехніці, чи то на танках із бронетехнікою, чи то малими групами, чи то, знову ж таки, на мотоциклах, багі тощо. Ну і от ще були такі повідомлення, що росіяни ніби почали застосовувати 130-міліметрові гармати. Якийсь певний час вони не застосовували їх, тому що не було боєприпасів, а зараз ніби як підтягнули оці північно-корейські боєприпаси. Чи ви щось таке відмічали десь стосовно цього? Ворог використовує доволі великий арсенал систем і старих систем, ну, більше того, і сили оборони, і ворог використовують, зокрема, міномети 37-го року, 82-го калібру, і 38-го року полкові міномети 120-го калібру. І вже починаючи від цих років, навіть і кулемети ті самі «Максим» десь використовуються. Тому нічого дивного нема. Для ворога пріоритет фактично вести турбуючий вогонь. І більше того, теж були десь повідомлення, що протягом останніх там двох і більше років повномасштабного вторгнення ворог пробував використовувати, і в тому числі танки Т-34 різних модифікацій. Найбільша загроза в тому, що це все зброя, вона так чи інакше стріляє, вибухає і приносить руйнацію. Наскільки вона ефективна, це, знову ж таки, спірне питання, адже чим новіша система, чим більше боєприпасів, чим точніша система, тим вона має більшу перевагу в коефіцієнтах вогневої потужності, влучності, точності. Але, знову ж таки, у ворога тактика і, в принципі, вся радянська доктрина побудована на масовості, задавити масою, задавити кількістю як боєприпасів, так і, в принципі, людей, і солдатами, і технікою тощо. Ну, у нас є ще трошки часу, і я знаю, що у вас є якийсь важливий збір, який потрібен для вашого підрозділу. Будь ласка, скажіть нам про нього, щоб ми могли також, ну, наші глядачі могли долучитися до нього. Дуже вам велика подяка, що допомагаєте, закликаєте глядачів долучитися до збору. Я хотів би в першу чергу подякувати кожному українцю, який протягом всього часу, як починаючи з 14-го року, починаючи з 22-го року повномасштабного вторгнення, підтримує Силу оборони в межах своїх можливостей. Важливо, щоб весь український народ і вся українська нація були дійсно цією армією, розуміючи, що ми боремося з окупантом, з величезною імперією, яка має величезні безмежні ресурси, як економічні, так і матеріальні ресурси. Тому важливо всій українській нації, всьому українському народу бути згуртованим однією єдиною армією і максимально всі ресурси прикладати для того, щоб захистити свої сім'ї, захистити свою державу і свій народ, і своє майбутнє, свої закони, свою демократію, захистити, в принципі, свою свободу на право жити. Тому дуже велика подяка кожному українцю, хто допомагає, хто донатить. Це збір нашої бригади на БПЛА, на роту операторів БПЛА, які фактично є нашими очами, як артилеристів, і від їхньої роботи залежить дуже багато. Вони виявляють завчасно ворога і коригують вогонь по ворогу, і не дають ворогу непомітним зробити будь-яку дію. Тобто ворог не лишиться непомітним.